Робоча група з формування тарифів оприлюднила звіт. Ціну на газ для українців назвати обґрунтованою не можуть. Про це з трибуни парламенту заявила голова групи, народний депутат Альона Бабак. За її словами, Кабмін і Нафтогаз звітують про різні обсяги запасів газу у сховищах компанії. Отже, невідомо, скільки палива Україні доведеться купувати на опалювальний сезон. А від цього залежить і ціна на газ для населення. Також, за словами членів робочої групи, уряд та НКРЕ подають різні прогнози щодо кількості газу, необхідного, аби нормально пройти опалювальний сезон. Чому не відбувається перегляд тарифів відповідно до фактичних обсягів споживання газу і потреби в закупівлі імпортного газу? Шановні колеги, ми сьогодні, як представники робочої групи, наполягаємо на тому, щоб Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг, як арбітр між всіма учасниками цього ринку газопостачання, між населенням, між виробниками, газовиками, між державою, виступив сьогодні і чітко нам дав інформацію, чи необхідно переглядати тариф сьогодні на газ.